Всім привіт! Мене звати Мар'яна Роман і я керівник Малої комп'ютерної академії. Думаю, в кожного виникала ситуація, коли ми створювали якісь власні ідеї, розробляли власні стартапи, але не знали, як класно і якісно їх презентувати. Тут на допомогу нам приходить програма Малої комп'ютерної академії, зокрема дисципліна Google Slide. Ми навчимо тебе, як створювати круті презентації і як класно подавати себе, адже ми дбаємо про розвиток твоїх софт-скілів. Приходь до нас навчатися в Малу комп'ютерну академію.